Привіт! Знову мова про здорове та зручне харчування у наших оглядах. Лінія кормів та смаколиків Carni Love – яскравий приклад, коли усі продукти можна вдало поєднувати між собою. Що потрібно, аби зберегти баланс у харчуванні наших улюбленців? Все просто. Наша рекомендація – оберіть одну лінію і позбавте себе турбот. Отже, нещодавно ми розказували вам про лінію сухих кормів від Carni Love класу Holistic. Нагадаю вам, це беззернова лінійка, створена на основі м'яса диких тварин. Раніше ми говорили про консерви. Вони також створені з максимальною турботою і є справжнім порятунком для вередливих песиків або для тих, хто поєднує між собою сухі та вологі корма. Якщо до цього симбіозу додати ще й смаколики, то вийде, що в рамках однієї лінійки ви отримаєте повний раціон для вашого песика, що включатиме усі необхідні продукти для повноцінного харчування чотирилапого. Погодьтеся, дуже зручно, коли у всіх продуктів, що їсть ваш пес, один виробник. Адже ви можете бути впевненим, що у собаки не виникне випадкової алергії чи несприйняття. Смаколики ви також можете обрати в залежності від уподобань вашого песика. Ті, що хрустять, чи вологі. Втім, у будь-якому разі ви можете бути впевненим. Якість буде відмінною. Па-па!